Я почну, мабуть, з запитання. Хто з вас знає, що таке Холодний Яр і хто бував в Холодному Яру? Це заповідне урочище в наш час на півдні Черкаської області, Черкаський район, колишній Чигиринський, недалеко від Чигирина, козацької столиці України. Але Холодний Яр, він дуже цікавий тим, як кажуть там місцеві, що Холодний Яр знає, хто друга, хто ворог. Тобто це не випадково виникло, тому що я особисто кілька разів був свідком ситуації, коли люди, які недружньо налаштовані до України, будемо так сказувати, вони відчували, прибувши в Холодний Яр, панічний страх і відчували бажання якнайшвидше звідти втікти. В той же час, як українці, вони завжди відчувають в Холодному Яру і взагалі ті, хто позитивно до України налаштовані, хто вірить в українську ідею, в українську перемогу, вони відчувають в Холодному Яру піднесення, прилив сил і заряджаються енергією на багато місяців, а то й років вперед. Тому Холодний Яр – це одне із місць сили в Україні, яке я абсолютно всім раджу відвідати. І ну, ті, хто бувають там неодноразово, ті знають, що Холодний Яр він тягне до себе, ну, кличе повернутися, якби це дуже такі цікаві і несподівані відчуття. І Холодний Яр, він для більшості українців, хто навіть там не бував, він відомий завдяки знаменитому роману Юрія Горлісгорського про Холодноярську республіку, який так і зветься «Холодний Яр», але мало хто знає, що псевдо Горлісгорського повстанське бойове, воно було Залізняк. І саме від Залізняка, ну, холодноярці, вони від повстанців часів Коліївщини, вони черпали, так би мовити, свою ідею, свій чин і бачили в них взірець для своєї, до певної міри, також відчайдушної боротьби, тому що Холодноярська республіка – це був такий анклав української УНР, тобто анклав української національної влади уже в той час, коли в усіх інших частинах України більшовики перемогли і фактично якби додавлювали їх усіма ресурсами, які були в них в наявності. От. І сьогодні я розповім про Максима Залізняка. Більше про нього можна прочитати в моїх книжках «Коліївщина. Право на повстання» та «Семен Неживий. Лицар Холодного Яру». Максим Залізняк, він напряму пов'язаний з Холодним Яром, тому що він був уродженцем тих земель, тобто він народився на хуторі між містечком Медведівка і селом Івківці. Обидва ці населені пункти зараз існують і змагаються в хорошому розумінні цього слова між собою, якби кому з них вважатися якби справжньою батьківщиною Максима Залізняка. Якщо говорити про Залізняка, то на протоколі допиту в Києві він згадував, що він народився в Медведівці, а запорозькі козаки його побратими казали, що він родом із села Івковець. І тому навіть документи, вони дозволяють оцей от певною мірою дуалізм. І про це дуже добре розповів кандидат історичних наук Назар Лавріненко у своїй статті щодо батьківщини Максима Залізняка, яка є у цьому збірнику. Але справа ж зовсім не в батьківщині, а справа в тому, що Холодний Яр, як таке унікальне якби місце, тобто він народив і виховав цю особистість, яка стала останнім гетьманом справжньої вільної України. Тобто Максим Залізняк в Умані, після того, як за допомогою уманських козаків на чолі з Іваном Гонтою йому вдалося взяти одне із трьох найбільш укріплених містечок правобережної Київщини – Умань, саме в Умані він був проголошений гетьманом відродженої української незалежної козацької держави, гетьманом українським, так титулувалась його посада. І два тижні він зміг управляти тим територіями, які козаки тоді визволили, управляти за традиційним звичаєвим правом, яке було описане в Конституції Пилипа Орлика, ну, найближчому до періоду Залізняка, так би мовити, документі козацької, ну, козацького права, тобто або козацького звичаю. Максим Залізняк, він, ну,
Після традиція була тоді така, що всіх дітей, які досягали віку 10-12 років, їх відправляли на навчання в Запорозьку Січ, тобто в вольності війська Запорозького низового, тобто це землі були, ну, козацька автономія, яка в той час ще існувала, де існувало навчання для дітей, тобто їх вчили грамоти, їх вчили військового мистецтва і їх вчили ремеслу якомусь. І от Максим Залізняк, він був відправлений на навчання в Запорозьку Січ, де отримав навички пушкаря, тобто він володів, якби, ну, вмів стріляти з гармати, тобто цим саме пушкарним мистецтвом. І як пушкар він служив, жив у Тимошівському курені Запорозької Січі і значиться у одному з козацьких реєстрів 1762 року разом із своїми побратимами, які потім склали кістяк Коліївщини. Крім того, дуже цікавий момент його біографії, що він, окрім того, що був на Січі, також був направлений на навчання чи на промисел в Очаків. Очаків на той час він ходить до складу Османської імперії, і це було ще одне територіальне утворення українців, яке звалося Ханська Україна. З історії відомо, що в 18 столітті саме Ханська Україна, вона зберегла найбільше традицій і традиційного устрою тієї держави, яку заснував Богдан Хмельницький. Тобто вона була найближча до традицій справжнього козацтва, яке, на жаль, було в певних моментах деформоване або пригнічене на підмосковських козацьких територіях, таких як Гетьманщина і військо Запорозьке Низове. Тому ті козаки, яким доручалася справді важлива якась місія, задача, тобто вони проходили ще й додатковий, звичайно, за погодженням із січовою старшиною, вони проходили ще додатковий вишкіл в Ханській Україні для того, щоб розуміти весь комплекс, так би мовити, проблем і задач козацької держави, яка прагнула позбутися московського ярма не менше, ніж польського. І тому ці козаки, тобто особливо в 18 столітті, вони використовували саме періоди нестабільної ситуації в Речі Посполитій для того, щоб підняти повстання і щоб використати нагоду для того, щоб відновити козацьку державність в тому вигляді, в якому вони уявляли тоді козацьку державність Богдана Хмельницького. Оскільки від Коліївщини до періоду Богдана Хмельницького пройшло не так багато часу, а всього-навсього якихось 120 років, тому вони чудово розуміли, так само, як і ми з вами зараз знаємо, чим була українська революція в 20 столітті, за що боролися. І так само вони тоді прекрасно розуміли, за що боролися козаки Богдана Хмельницького, якої України вони, власне, прагнули. От. І саме тому ми знаходимо відголосок у фольклорі, тобто героїчний епос пісні часів Богдана Хмельницького, які співали тоді в той час, вони реформувалися, тобто їх замінювали героями часів Коліївщини, і вони вже в період Коліївщини вони так само використовувалися, тобто співали тих само пісень, що в часи Богдана Хмельницького. І потім, як показує дослідження українського фольклору, ті ж самі пісні вже співалися і в добу Української революції на початку 20 століття. Тобто Коліївщина для дієвої армії УНР, вона була реально прикладом, тобто того, як треба боротися із своїми ворогами, як треба формувати свої загони. І не просто, наприклад, що вільне козацтво, воно було конкретно за спогадами тих, хто його створював, що вони за основу брали принцип формування підрозділів у Залізняка і Гонти, ну, для формування вільного козацтва. І так само вони псевдо, якби, і почесні найменування, якби, підрозділів, вони брали саме з періоду Коліївщини, з періоду цієї національно-визвольної революції, яка відбувалася з 1768 по 1770 рік. Максим Залізняк потім, коли вже, тобто ми зустрічаємо його в 62-му році в реєстрі, потім ми не зустрічаємо його в документах, тільки знаємо, що він знаходився після 62-го року в Очакові, а потім в 67-му році він з'являється із групою своїх послідовників, і вони йдуть послушниками у монастирі Православної Правобережної України. Це ще одна цікава тема, тому що, ну, що таке послушник у монастирі? Тобто це людина, яка так само, як Чернець, якби вона живе в монастирі, якби ходить на всі служби, тобто молиться, виконує всю роботу, яку скажуть настоятелі там, і
ті, хто завідує цим монастирем, а також допомагає в його захисті. Тому що монастир 18 століття на Правобережній Україні це була до певної міри невелика фортеця з повністю автономним забезпеченням харчуванням, з повністю автономним забезпеченням охорони якби своєї. Тобто це була така маленька держава в державі. Крім того, по православним якби канонам вони ще були з часів козацьких митрополитів Петра Могили та інших. Вони були наділені правом ставропігії, тобто вони не підпорядковувалися церковному начальству, яке було в Києві. Тобто вони були повністю автономними, і до них настоятелів присилали, як правило, із Яз, тобто з Молдови, з Браїлова, тобто це так само була Браїльська митрополія тоді окремо, або взагалі із Константинополя, тобто Стамбула. Тобто вони були підпорядковані Вселенському патріарху, так само, як це було прописано в Конституції Пилипа Орлика, що вони борються саме за православну церкву святого Константинопольського обряду. От. І таким чином це дійсно була можливість, якби будучи в цих монастирях, проводити безперешкодно агітацію до майбутнього повстання на Правобережжі. А повстання це мало розпочатися, як тільки в Польщі почнеться нестабільна ситуація. А нестабільна ситуація могла початись коли Росія почне втручатися якби внутрішні справи Речі Посполитої для того, щоб обрати королем свого ставленика, яким мав стати коханець Катерини ІІ Станіслав Август Понятовський. І, власне кажучи, проти такого втручання в зовнішні справи, внутрішні справи Речі Посполитої ззовні, з Москви, виступила польська шляхта, польські магнати, які у лютому 1768 році розпочали повстання, що звалося Барська конфедерація, яке мало на меті усунути Станіслава Августа Понятовського із посади польського короля і обрати на цю посаду якогось представника більш незалежної, так би мовити, пропольської фракції в польському сейбі. І, відповідно, поляки почали воювати із росіянами, які на той час уже увійшли. Тобто армія Російської імперії вже знаходилася на заклик Станіслава Августа Понятовського. Тобто Росія, помоги, воно ще тоді, в той час, якби діяло і використовувалось. На заклик польського короля вже зайшли російські регулярні війська, і вони почали боротьбу із польськими конфедератами на лінії Бар Бердичів, тобто від Бара в Вінницькій області до Бердичева в Житомирській, тобто проходила лінія фронту між конфедератами і російською регулярною армією. Відповідно, територія від цього фронту аж до Дніпра на Правобережжі, вона була порожньою. Тобто там були тільки невелика охорона шляхетських маєтків, яка в основному складалася з українців, і були, ну, власне кажучи, орендарі, тобто які, як і раніше було прийнято, тобто орендарі – це були єврейські населення, яке ну, знущалося, так би мовити, з українського, тим, що встановлювало додаткові до тих шляхетських повинностей, вони додаткові ще свої повинності впровадили, плюс запровадили плату на відвідування церкви і на православної і на справляння там обрядів необхідних, тобто хрещення там чи похорон, тобто за це євреї брали в українців плату якби грошима або якимись додатковими натуральними податками, які на той час були. І відповідно, населення воно дуже вороже до них ставилося, як до своїх добителів, і тому звичайно, не було жодної проблеми в тому, що з'явились козаки, які пропонували населенню підтримати їхній рух заради того, щоб визволитися із цього поневолення і відродити козацьку державу, пам'ять про яку у них дуже добре якби жила в їхній свідомості на той момент. І очолив цих козаків Йосип Шелест на той момент, проте Йосип Шелест був, коли вже почалося повстання, і козаки зайняли місто Жаботин, тобто вирізавши там відповідно єврейське і польське населення, яке там знаходилось на той момент, і проголосивши намір відновити козацьку державу, тоді серед козаків трапилася суперечка. Під час цієї суперечки, випадково чи ні, тобто тут ще, ну, тут вже, на жаль, невідомо, був застрелений Йосип Шелест, організатор цього повстання, і козаки обрали на козацькій раді своїм провідником, лідером Максима Залізняка,
Який теж мав немалий авторитет, хоча був молодший за Шелеста віком. Тобто на момент повстання Залізнякові було всього 28 років. От, а Шелест тоді був приблизно 40-річного віку. Там були ще більш старші козаки, якби в цьому повстанні. Але от Залізняк він представляв саме таку молоду гарячу кров, тобто він був лідером саме такої козацької молоді, і тому його охоче підтримали. І він був обраний в Холодному Яру полковником війська Запорозького. Чого полковником? Тому що вони вважали себе окремим полком, тобто який бореться проти поневолювачів своєї землі. І потім, коли вони здійснять якби свій чин, то вони зможуть зібратися з іншими полками і обрати вже своє легітимне керівництво. І Максим Залізняк, попередньо, звичайно, період з 67-го по квітень 68-го року, коли починалося повстання, тобто він разом із своїми побратимами він проводив оцю от агітацію, і йому вдалося домовитися із сотниками, тобто надвірну міліцію в шляхетських маєтках, як на той момент очолювали полковники, які були шляхетського стану і польської національності. От. Але сотні, тобто підрозділи поменше, очолювали уже звичайні українці, і він домовився із багатьма сотниками по містечках Правобережної Київщини про те, що коли буде дан сигнал, вони обов'язково підтримують повстання і виконають всі накази повстанського керівництва. І ось цей сигнал був даний офіційно на Великдень 1768 року. Козаки після молебню в Мотриному монастирі, Мотрин монастир в центрі Холодного Яру, на старовинному скіфському городищі Мотриному, після молебню в цьому монастирі вони пішли і натхненно вирізали найближче містечко Жаботин, звільнили його від польського єврейського панування. Тобто, таким чином був даний початок якби цієї революції, яка отримала назву Коліївщина. Чому називається Коліївщина? Тому що надвірне козацтво, про яке я згадував, воно тодішнім сленгом, тодішньою мовою називалося служба колійна, тобто служба, яка велася почергово, тобто по черзі змінювали одне одного козаки і називали їх колійцями такими, через характер саме цієї служби, яка велася. І козаки-колійці, тобто сама назва їхня була колійці, їхнє рушення повстання було Коліївщина, так само як рушення Хмельницького було Хмельниччина, рушення Полія було Поліївщина, так само рушення колійців було Коліївщина. Таким чином, вони почали тоді це повстання, проголосили в Жаботині відновлення Козацької Республіки, обрали Йосипа Шелеста і продовжили подальше приготування. Дуже цікавий момент із цими подальшими приготуваннями. Я особисто схиляюся до думки, що вони намагалися знайти собі союзників, тому що Шелест, як досвідчений воїн, він прекрасно розумів, що без підтримки, бодай Коша Запорозької Січі, чи Гетьманщини, чи Османської імперії в особі гетьмана ханської України Якова Родзевича, він не міг гарантувати якби успіх всієї цієї справи, тому що всюди українців на той час очолювали вороги, поляки, євреї, москалі, тобто це була така недружня територія, і відбити якби свою землю, на якій заснувати, відродити незалежну державу, це була ще та задача. Проте ж козаки, якби вони все 18 століття намагалися це зробити. Тобто Коліївщина була найбільшим із цілого ряду великих гайдамацьких повстань, про які я розповідав на одній з попередніх лекцій. От, і тому потрібні були перемовини, тобто прецедент був даний, тобто успіх їхній військовий вони показали, тобто те, що вони будуть і як вони будуть чинити якби своїми ворогами, вони показали, і вони шукали підтримки дружніх сил, формували на той час свою коаліцію. От, але обрання Залізняка якби зруйнувало ці плани, тому що, очевидно, все замикалося на Шелесті, і Залізняк, він не був посвячений в усі ці рухи, які відбувалися. І фактично так вони вийшли з Холодного Яру, вони почали цей визвольний похід, але вони вийшли уже тоді сам на сам якби з усіма ворогами. Тобто зараз у істориків немає якби сумніву в тому, що їхній похід був приречений на поразку. Проте ця поразка, як і багато інших моментів в нашій історії, вона показувала дуже важливий напрям
для боротьби, чин, звитягу, тобто те, до чого треба прагнути майбутнім поколінням, саме до незалежності України. Тому нинішня війна, вона є ще чим дуже цікава, що, і це не тільки моє враження, це враження багатьох, хто і воює, і хто досліджує якби, процеси цієї війни, що ми закриваємо насправді нинішніми перемогами нашими дуже багато поразок попередніх періодів. Тобто ми, по суті, змінюємо парадигму історичну, тобто ми перетворюємо нашу націю, якби, а нація, це, як говорив Шевченко, це і мертві, і живі, і ненароджені, тобто це є такий метафізичний процес, то ми перетворюємо нашу націю із нації таких ображених в націю переможців. Тобто ми робимо зараз переможцями попередні покоління, які, можливо, щось не змогли зробити якби, з точки зору зброї, але вивчаючи зараз їхню боротьбу, розуміючи їхні помилки, які вони тоді допустили, ми зараз якби, перемагаємо і за них так само. От, і це дуже важливий момент, і чому якби, у нас всі ці лекції відбуваються, для того, щоб ми розуміли саме невипадковість оцих от визвольних змагань, які були, і невипадковість нашого нинішнього чину, нинішньої боротьби. От, і Максим Залізняк тоді, можна собі уявити, реально впродовж травня місяця, і до початку червня він звільнив величезну територію сучасної України, тобто це частина Кіровоградської, вся Черкаська, значна частина Київської, велика частина Житомирської і Вінницької областей, тобто сучасних, тобто була звільнена тоді буквально за місяць. Тобто, ну, наскільки був потужний якби, цей визвольний похід, до нього приєднувалося оце надвірне козацтво. Вони обирали за звичаєвим правом органи місцевого самоврядування, тобто міських отаманів, сільських отаманів, громади забезпечували продовольством, забезпечували приток якби озброєних підрозділів, які вступали до війська. І взяття Умані, воно було дійсно кульмінацією, тому що тоді Київ був під Російською імперією, і Київське воєводство Речі Посполитої, воно трималося всього на трьох великих містечках. Тобто це була Умань на півдні, Біла Церква в центрі і Чорнобиль на півночі Київського воєводства. Тобто ці три містечка, там були якраз органи управління на той час. І Умань на той момент, вона вважалася найбільш укріпленим серед цих трьох містечок. Тобто це була просто справжня фортеця. Проте домовленість з Іваном Гонтою і перехід, власне, Івана Гонти на бік повстанців, він вирішив саме цю локальну операцію взяття Умані, і менш ніж за добу, коли військо підійшло під Умань, вдалося взяти це укріплене місто, тому що уманці вони самі відкрили ворота, тому що браму міста, тому що вони розуміли безперспективність цієї боротьби. І увійшовши до Умані, тобто там ті поляки, євреї, які там зачинились, вони вчинили провокацію. Тобто вони застрелили одного із козаків, які серед перших разом з Залізняком увійшли до міста. І козаки, відповідно, у відповідь на цю провокацію, вони здійснили каральну операцію, вирізали близько 2000 євреїв і поляків, які були зачинені в Умані. Проте там не було того, що потім описали мемуаристи польські і єврейські. Ну, для розуміння я скажу, що зараз уже якби деякі з їхніх пропагандистів називають число 86 тисяч загиблих шляхтичів і понад 200 тисяч загиблих євреїв в одній лише Умані. Проте, якщо ви приїдете в Умань на екскурсію до тамтешнього краєзнавчого музею, який знаходиться на території колишньої Уманської фортеці, то вам чудово розкажуть, що в самій Умані навіть це число 2000, яке назвав Залізняк на допиті, воно є теж трошки збільшеним. Тому що в самій Уманській фортеці не могло, навіть притулившись одне до одного, розміститися більше 2000 людей. Тобто вона була не настільки великою. От. І тому кількість жертв в Умані
Інші історики, зокрема Григорій Єхімович Храбан, який досліджував у 20 столітті Коліївщину близько 30 років, він називає, що взагалі там від кількох десятків до кількох сотень могло загинути в Умані людей. Проте документальне підтвердження він знайшов лише для 9 осіб, які точно були знищені під час захоплення в Умані. Тому якби тут насправді дуже багато ще є справ, які варто досліджувати. На жаль, я не читаю документів мовою ідиш, яка на той час була поширена серед єврейського тодішнього населення. Вони не розмовляли на івриті, як сучасний Ізраїль, тобто і не писали на ньому, вони писали на ідиші. От, але були дослідники, які це все досліджували, і був такий Ілья Галант, єврейський історик, який друкувався в знаменитому історичному журналі київському «Київська старовина». І він там опублікував один надзвичайно цікавий документ, який розповідає про те, що коли відбулися події в Жаботині, то жив на території Правобережної України якийсь їхній мудрець, який розіслав в усі громади єврейські на той момент заклик залишати все майно і тікати за річку Случ і Горині, де євреї мали право якби жити спокійно, якби залишати прокляту землю Україну, як він це писав. Чому для євреїв Україна була проклятою землею? Тому що аналогічні події, які відбувалися під час Коліївщини, відбувалися і під час повстання Хмельницького. Тоді було також знищено нашими козаками дуже багато євреїв по тій же самій причині, тому що поводили вони себе абсолютно однаково, як в 18 столітті, так і в 17-му, тобто нічого не мінялося, брали грубі гроші за церковні обряди, якби накладали додаткові повинності на місцеве посполите населення, тобто це було неприпустимо якби для українців. Відповідно, вони дуже жорстко їх карали, усіх своїх набителів в той час. І коли це сталося, то в Німеччині зібралися старійшини євреїв і з Речі Посполитої, з самої Польщі, з Литви, з Туреччини. І під страхом анафеми вони заборонили єврейському населенню селитися на території України, назвавши її проклятою землею. І відповідно цей мудрець, який був уже в столітті 18-му, він сказав, що ви всі, хто тут оселилися, ослухавшись цієї анафеми, самі винні в тих неприємностях, які з вами кояться. Тому що в Україні єврей не може заробляти, бо все, що він заробив, не йде йому на користь. Отакі от дуже цікаві моменти. В цьому ключі дуже цікаво потім дивитися на хасидів, да, тобто на течію сектантів їхніх, які звуться хасидами, і на це поняття, яке зараз активно розкручується, українські євреї, тобто які прийняли, якби це євреї, які прийняли українські закони, якби і український спосіб життя, і зараз, наприклад, допомагають Збройним силам України. Тобто це теж є певне явище, яке, я так думаю, що потрібно дослідити, якщо не українським історикам, то самим єврейським, тобто наскільки це впливає, так би мовити, на їхню ментальність і національний світогляд. Тобто це з точки зору науки надзвичайно цікаво, мушу вас запевнити. Їхали, вони залишилися живі, ті, хто не послухалися і залишилися біля свого майна, вони були покарані. Ну, гайдамаки, вони насправді ж не були тиранами там чи чимось таким. Тобто вони коли, значить, по-перше, за два тижні до того, як йшло військо, тобто йшли агітатори, які казали, що шановні шляхтичі, шановні євреї, ну, це я так зараз називаю єврейство, ну, згідно нинішнього законодавства, тоді був термін «жид», нормальне слово, якби, шановне жидівство, якби, ваша земля за Случою Гориню, це, беріть своїх найдорожчих людей, якби, сідайте на вози, якби, і їдьте туди, там буде вам мир і спокій, а ті, хто залишиться тут, будуть покарані відповідно до нашого звичаю. От, ті, хто залишався, звичайно, потім, коли приходили козаки, то про це їх сповіщали, що у нас тут залишилась єврейська сім'я, у нас тут залишилась там шляхта. Їх, звичайно, затримували, приводили до козацької старшини, і тоді відбувався суд. От, де їм пропонувалося одне питання, чи згодні ви прийняти православну віру і жити з усією громадою, яка тут є? Чи ви будете знищені, залишившись якби в своїй вірі, яка є? І у них був вибір, завжди був вибір, тобто і Січ Запорозька, вона так і була побудована, що будь-якої віри, будь-якої національності людина могла туди прийти, якби прийняти ті правила і порядки, за яким живе Запорозьке козацтво, і бути обраним і в козацьку старшину, і воювати на рівні з козаками, тобто вибір цей був завжди. І дуже багато тоді вихрещувалися,
І приєднувалися якби до повстанців, і залишалися при своєму майні, і все було нормально. І навіть зафіксований уже після Коліївщини в 1772 році єврейський гайдамацький загін, тобто етнічних євреїв, говорячи зараз, які воювали проти польської шляхти. Тобто це фантастика, під Коростишевом якби зафіксована ця штука. Тобто це, ну, мені ніхто не вірить, коли я це розповідаю, тобто з науковці кажуть, це неможливо, це в принципі, якби, але факт залишається фактом, тобто, ну, от вони тоді от об'єдналися, ну, позбавившись майна, вони вирішили, а чому нам, чому ми гірші, чи всі інші, будемо і ми, значить, повертати його собі якби в такий спосіб. Ну, була така річ, ну, я ще раз хочу зазначити, що на момент 18 століття, коли відбувалася Коліївщина, не було декларації якби прав людини, не було Сполучених Штатів Америки ще якби з їхньою конституцією, не було власне теорії націй, яку ми зараз всі знаємо. Тобто це все було вигадано вже трошечки пізніше, в тому розумінні, в якому ми живемо. І тому Юрко Сиротюк, який написав передмову до цієї книжки, він вважає, що Коліївщина стала притечею всіх тих подій, тобто і Великої Французької революції, і війни за незалежність США, і взагалі всіх тих великих подій, які відбувалися уже пізніше. Тобто практично все починалося також з України. Так само, як і нинішня війна, вона почалася 10 років тому з України, якби всі оці от події в світі, які зараз ми є свідками. Так само і тоді все починалося з України. Саме на прикладі Коліївщини французи дуже швидко першими взагалі про події в Умані, про дії в Україні дізналися європейці через французькі газети. Французькі газети дуже активно і, я би сказав, оперативно якби поширювали цю всю інформацію, яка відбувалася. Взагалі питання взаємодії Франції з Україною, воно дуже давнє і дуже глибоке, набагато глибше, ніж ми зараз всі знаємо, тому що ми порівняно недавно якби почали досліджувати, а що ж писали французи якби про Україну, а відповідно ще з часів Анни Ярославни, яка була дочкою Ярослава Мудрого і французькою королівною, тобто зв'язки між Україною і Францією, вони не припинялися. І французи дуже глибоко і дуже активно цікавилися всіми процесами, які відбувалися в Україні. Тобто вони були першими, хто повідомляли про козацьку революцію Богдана Хмельницького, вони були першими, які повідомляли про Коліївщину. І по суті, саме на прикладі Коліївщини і конфедератів польських, тому що конфедерати і коаліції, вони були насправді дуже близькі. Те, що вони не стали союзниками, це якраз, на мою думку, якби питання вбивства Шелеста передчасного. От вони, ну, а ще чим цікаві конфедерати, тому що конфедерати, вони всі змогли, ну, вони програли якби свою революцію також, і вони поїхали за кордон, і багато поїхали на північноамериканський континент, і багато представників Польської конфедерації, вони брали участь у війні за незалежність Сполучених Штатів Америки. Тобто після Коліївщини, якби після цих всіх подій в Україні, тобто вони стали чільними діячами подій, в результаті яких постало США. От, і тому американцям ще теж, якби, можливо, варто вивчити оцей досвід Коліївщини, тому що перша взагалі декларація прав людини, от якої, ну, в сучасному розумінні, коли говориться, що ви маєте повставати за свої права національні, матеріальні і духовні, це заклик, якби, з закличний лист Залізняка, який датований червнем 1768 року. Тобто він зберігся, тобто, і відповідно ми знаємо його як першу в світі декларацію прав людини. Що це дуже важливо, оскільки Україна, якби, і відповідно козацьке звичаєве право, тобто вони по суті, чого козацтво називають першою світовою демократією, тому що це так і є, тому що саме звідси якби пішла ось ця традиція, яку потім перейняв весь світ. Пішла вона якраз через 18 століття, через оці всі події. І Максим Залізняк з Гонтою, вони зробили в Умані тоді, яким чином Залізняк став гетьманом, сотник Йосип Шило, значить, один із чільних лідерів Коліївщини, вони під час повстання, вони увійшли на територію Османської імперії, тому що там сховався загін, озброєний загін поляків в містечку Балта, столиці ханської України. Балта – це зараз в Одеській області, хто не знає. От, а тоді це була столиця автономного утворення українського ханська Україна в складі Османської імперії. От, і там був свій гетьман Яків Рудзевич.
І вони, увійшовши в Балту, вони пограбували резиденцію гетьмана ханської України, забравши звідти багаті трофеї, серед яких була, зокрема, булава і інші клейноди гетьмана ханської України. І в тодішньому, ну, в тодішніх порядках військових, коли один очільник військового формування отримує військові клейноди якби очільника іншого формування, навіть якщо він з ними не воює прямо, але це значить, що він має його символи влади, і він отримує цю владу, яка цими символами гарантується. І він на урочистій козацькій раді в Умані, він піднімає догори якби булаву гетьмана ханської України, і це означало якби проголошення його гетьманом. От, але гетьманом українським. Тобто тут дуже важлива термінологія. Я, до речі, знайшов офіційний титул Залізняка в газеті «Український період німецької окупації» на сайті Лібрарія. Тобто тоді один із старожилів уманських, він переказав той переказ, який йому з уст в уста передавали його пращури, про те, що Залізняк мав дві булави, тобто булаву гетьмана ханської України і пірнач Смілянського козацтва. І офіційно його титул звучав «Гетьман український», воєвода київський, сотник смілянський і батько козацький. Тобто отака от повна його, так би мовити, титулатура була. Тут, що цікаво, що сотник смілянський це була така дуже історична тема, тому що Сміла це була колись центром окремої держави в часи Київської Русі. Тобто кордон Київської Русі, він проходив по річці Рось. Землі південніші, вони були союзними, проте не входили до складу Київської Русі. Тобто і найближчим центром якби князівством було Смілянське. І були смілянські князі, тобто відома династія князя Юра, Юр Смілянський князь, від цього пішло таке досить широко розголоджене в Україні прізвище Юрченко, тобто це нащадки князя Юра. Це теж такий от маленький нюанс. От, і саме сотник Смілянський, тобто уже в пізніші часи, він в козацькому війську був дуже важливим, тому що він представляв, по суті, спадкоємність традицій, які йшли аж від цього Смілянського князівства. От, а козаки це були на початках не зовсім якби Київська Русь, тобто це вже пізніше вони перейняли якби після Сагайдачного, і особливо часи Хмельницького, коли Хмельницький був висвячений на великого князя Київського, вони вже перейняли цю києво-руську традицію. А до того вони були спадкоємцями скоріше Західної Хазарії, якби, якщо так от говорити, ніж Києво-Руської держави. Тобто, от таким чином, тобто союзних якби земель, які мали, ну як сказати, тобто Хазарія, вона прийняла верхівка хазарська, яка була на Волзі, яку розгромив князь Святослав, да? Тобто вони були юдеями, це відомо. Проте основне населення було християнське, і от ті люди, які жили на Подніпрові, вони пишалися цим, вони прийняли християнство ще в 460-х роках. Тобто значно раніше, ніж Київська Русь. От, да. Представники дуже різних релігій. Я зараз я спеціально сказав Західна Хазарія, тобто ті, які були найближчі до Київської Русі, які були православним народом саме. Тобто це були це населення, воно прийняло християнство раніше, ніж Київська Русь. От, але Хазарія, тобто, ну, верхівка Хозарії, тобто правляча верхівка Хозарії, ті, які були на Поволжі, тобто вони прийняли юдейство, тобто не весь народ, тобто не було такого, як нам розповідають, там, наприклад, навіть коли Київська Русь приймала християнство, то не всі прийняли християнство, тобто не всі були посвячені, так би, похрещені в Дніпрі, а тільки певна верхівка, тобто дуже багато громад, вони практично, ну, і навіть до 20 століття вони зберігали, якби, рідновірство, якби, і зберігали, якби, інші такі традиційні вірування. Тобто в Хазарії це було тим більше, тобто вони не могли якби контролювати якби ці всі території. І тому
от козацтво, якби от сучасне, да, тобто яке пішло від тих традицій, тобто вони вважали себе лицарями від часів. Тобто, я ж ще хочу сказати, якби в якому вони контексті жили. Якщо ми почитаємо уважно Конституцію Пилипа Орлика, літопис Грабянки там і інших, тобто, то там розповідається, звідки пішли козаки. І вони говорять про те, що ми народ козарський, який потім назвався козацький. Тобто... Але чому Хмельницький в універсалі своєму, це, ну, він ж походження своє зовсім козаків зовсім по-інакшому трактував. Він не прив'язувався до козарів. Ні, ну хозарський міф це відома штука, яка от, почитайте, якби літописи козацькі, тобто там конкретно говориться. Хмельницький, можливо, в листі своєму і не прив'язувався, тому що Хмельницького було зовсім інші плани. Тобто він мав відродити Київське Велике князівство Київське. Він мав стати він мав стати правонаступником київських князів. От, але якщо взяти нам саму козацьку якби ідею, да, весь козацький міф, то козаки, значить, вони вважали себе, ну, що вони були за часів хазарського каганату народом козарським, якому потім імператор Костянтин Мономах Візантійський дав право називатися козаками і дав права лицарства, тобто зробив їх лицарями. От, і це сталося в ті часи, коли Костянтин Мономах, це були 1050-ті роки. Тобто це було 11 століття, це було паралельно з Київською Руссю. А якщо правильно, козар чи козак? В козацьких документах ми народ козарський. Да. Да. Ще странна штука, що вони назвалися цим колейцями, а воювали з поляками і назвалися шкотським словом. Ну, колейка. Ну, тоді був взагалі на правобережжі. Але з ними назвалися їхнім словом. Це на той момент якби був окремий діалект польської мови, який зараз втрачений на правобережній Україні, і був офіційно діалект руський в Речі Посполитій називався, тобто яким говорили, ну це українська мова так в Польщі називалась. І тому мова 18 століття польська і мова українська 18 століття, я про це розповідав на попередній лекції, вони відрізнялися від сучасної української мови. І якщо колейка, да, але колійці вони були. Вони називали себе колійці. І коліївщина, коліївщина, тобто у них було. Тобто ЕІ вже було чергування. Тобто, хоч і слово, можливо, було якби спільне, да, для тогочасної і зрозуміле для тогочасної мови. Тому що це була специфічна служба. Тобто так називали ту службу, яку вони несли в магнатських маєтках. Ніхто інший якби не використовував цю службу. І для ідентифікації якби саме цього збройного підрозділу вони саме використовували це слово. І повстання Коліївщина, вона саме і ведеться якби через повстання саме цього збройного підрозділу, бо вони були основою оцих збройних сил. Тобто Гонта був сотником надвірної міліції, тобто і практично всі їхні полковники, які чинили діячі міліції, ці ж Коліївщини, вони були саме правобережці, вони були якби представниками цих збройних формувань. От, тому, в принципі, тут дивного нічого немає, хоча саме по цій причині деякі дослідники не хочуть помічати якби кілька згадок в Коденській книзі судових справ якби про цього слова і говорять про те, що це пізніша вигадка там і все так далі, хоча насправді це була сама назва, тобто вони дійсно себе, вони називали себе військом запорозьким, але рушення колійців, тобто тоді було, надвірних козаків. Так, добре, я тоді повертаюся до Залізняка. Що з ними сталося? Тобто вони почали переговори, тобто про них дізналися москалі, що щось там відбувається якби в нашому, так би мовити, тилу на Подніпрові. Катерина ІІ дала накази якби знищувати своєвольників, тобто вона їх назвала, якби вони несли сваволю, тобто вони були сваволя, тобто своя воля, тобто своя сила, правда і воля, да? Якщо говорити сучасним словом. Тобто вони не були, вони не були пропольські, вони не були проросійські, відповідно вони несли якусь свою власну ідеологію, якби з цими своєвольниками вона сказала, що треба вести рішучу жорстку боротьбу і підрозділи російської армії, вони почали нападати якби на оці козацькі повстанські формування. От. Але
Перш ніж це сталося, росіяни прощупували, так би мовити, ґрунт, да? Тобто вони хотіли зрозуміти, звідки що йде, і вони вийшли на контакт із, оскільки Умань вже була досить близько якби, до їхньої лінії фронту Барбердичів, яка тоді була актуальною, вони вийшли на контакт з представниками козаків, і делегація приїхала російська в Умань вести переговори з Залізняком і Гонтою. Ну, ті, звичайно, якби почали розкладати, що ми ж, типа, ну, у козаків питання багатовекторності, воно було якби актуальне в 18 столітті. Вони всім говорили те, що вони хочуть почути, а самі діяли так, як їм треба було. От, це так само було, як за часів Богдана Хмельницького. І вони почали вести перемовини із єдиновірними москалями про спільний штурм Білої церкви. Тобто вони планували після Умані йти штурмувати Білу церкву, і їм потрібна була допомога якби, в цьому, в тому числі військова. От, і москалі, начебто, спочатку, тобто, був урочистий огляд військ, тобто там представники Гур'єв і Кріщетніков, вони об'їхали з Гонтою і Залізняком, якби, ну, урочисте це шикування українських козацьких підрозділів, тобто похвалили їх, сказали, що типу, ви все класно робите, ви там такі молодці, там, ми вас типу, підтримуємо. От, і коли готувалося якби це все, вночі підрозділи російського війська, вони оточили табір козаків і вчинили якби розправу, тобто знищили чимало сплячих козаків на той момент. Ну, багатьом, звичайно, вдалося втекти, багато потрапили в полон, якби, але оце було, це було зроблено, якби, і потім вони увійшли в Умань і так само захопили лідерів повстання Гонту і Залізняка. От. Проте, якби, як я вже сказав, що вдалося вирватися ну, багатьом козаками з табору, вони пішли на північ, а територія була зачищена десь аж по річку Здвиж на Київщині, тобто це ну, досить далеко. Вони дійшли до Фастова, де перебував полковник Микита Швачка. І Швачка, в зв'язку з тим, що було захоплено Гонтою Залізняка, він скликає козацьку раду, і ця козацька рада обирає його полковником замість Залізняка, хоча Залізняк був гетьманом, да, тобто вже відбулося обрання його як гетьмана, цей був обраний полковником. Для того, щоб ну, війську, якби, що він від, ну, має все-таки менші повноваження, ніж лідер повстання. От. І полковник Швачка організовує сили, і вони йдуть на штурм Білої церкви. Це відбувалося 5 липня 1768 року. В Білій церкві на той момент уже конвой із полоненим Залізняком перебував. Тобто вони намагалися цим штурмом ну, штурмувати Білу церкву для того, щоб відбити у перебуваючих там москалів свою старшину, провідників. Проте їм це не вдалося. І Микита Швачка був захоплений уже 9 липня московським карабінерним полком на чолі з полковником Протасєвим. І зрештою всі опинилися, і Залізняк, і Швачка, і Семен Неживий, всі опинилися у Київській фортеці, у в'язниці, де відбувся суд над ними. І 25 серпня 1768 року у приміщенні нинішнього музею Івана Гончара на території Києво-Печерської лаври було виголошено вирок провідникам повстання. Вирок цей полягав у страті, проте цю страту замінили традиційно для тодішньої Російської імперії засланням до міста Нерчинськ у Забайкаллі. Тобто їх мали пішки, частково на вазах, якби доставити до Забайкалля, де вони мали проходити каторгу, тобто працювати на нікому не потрібних роботах. Тобто ну, це просто відтягували їхню смерть, тому що їм не давали тоді ані теплого одягу, ані взуття, тобто це вони босі тоді були. Ну і дуже багато якби каторжан, яких відправляли, вони так і не доїжджали якби до цього пункту призначення, гинули в дорозі. Проте перед тим мало відбутися публічне покарання, тобто за присутності великої кількості народу Залізняка мали покарати в фортеці Орел, це територія нинішнього міста Первомайська,
Це на кордоні було із Балтою, столицею ханської України. Тобто вони хотіли показати насамперед Османській імперії, що вони карають цих лідерів повстання. І, очевидно, публічне покарання було виконане. Вже в листопаді місяці ми знаходимо документи про те, що в листопаді місяці 68-го року Залізняк, уже після покарання, якби після того, який шлях він подолав, він в слободі Котельві на Полтавщині разом із 50 чоловік, якби повстанців, цих колодників, вони намагалися втекти. Тобто зробили попитку втечі, і Залізняк, на жаль, був впійманий, проте один із лідерів повстання, Павло Таран, якби тоді все-таки втік. От, в числі 10 козаків, то з 50 40 впіймали, якби 10 вдалося втекти. Потім ми знаходимо Залізняка вже в Москві, там, де в 1769 році, в серпні місяці, тобто майже рік їм знадобився для того, щоб дійти з Києва до Москви. Через Первомайськ, тобто вони пішли якби лівим берегом Дніпра, тоді переправились на правий, там було зроблено якби це публічне покарання, потім в листопаді вони були в Котельві, з листопада до серпня вони дійшли до Москви. І в серпні місяці він числиться в списку якби однієї із московських в'язниць. І потім він був вирушений, 4 серпня його направили разом з іншими повстанцями до Сибіру, проте до Сибіру, до Тобольська. Міста він не дійшов, туди дійшли Микита Швачка, Семен Неживий і інші, якби їхні імена вдалося встановити. Залізняка вже там немає. Тобто або він загинув по дорозі, або він втік по дорозі. Тобто історики схиляються до другого варіанту, що він все-таки втік. Тобто, оскільки спроба втечі була, і в Москві так само були тікали, тобто, ну і взагалі, якби слід розуміти також конвоїрів тих, які були, тобто, які змушені були разом із цими козаками подолати ту ж саму, тобто, солдат російської армії, да, які змушені були разом з ними подолати ту ж саму відстань, харчуватися фактично тим самим, що і вони, тобто, ну, це було 18 століття, там не було якихось там інших умов, там, чи швидких способів доставки, тобто, це була до певної міри і для тих, якби, солдат, якби певна каторга, ну, і слід теж розуміти, що багато із цих солдат, які там йшли, якби вели цей конвой, вони теж були, можливо, були із Лівобережної Гетьманщини, тобто такі само козаки, тільки з іншої частини України. От, тобто дуже багато є таких нюансів. От, але Залізняк на той час, якби він зникає, і з'являється дуже багато чуток, що він з'являється то, поруч із Омеляном Пугачем, який піднімає повстання в Південному Уралі, то він з'являється десь на Запорожжі, то його знаходять на Задунайській Січі. Тобто це звичайна практика для козаків називати себе якби тими ж самими псевдо, які мали якби героїчний приклад у минулому. Тобто, і якщо говорити, наприклад, про Київщину, то в період другої частини Коліївщини, вже після того, як полонили Залізняка і Гонту, то іменем Залізняка називали щонайменше четверо ну, таких лідерів невеличких повстанських чат, гуртів, які воювали з москалями і з поляками впродовж 69-го і початку 70-го років. І так само називались іменем Швачки, так само називались іншими повстанськими псевдо. Тобто це була абсолютно нормальна, поширена на той час практика. І те, що навіть Горліс-Горський назвав себе іменем Залізняка, це є дуже показово, тому що це ім'я, якби, воно пережило якби, свій час, пережило свою боротьбу і надихнуло на подальшу боротьбу своїх нащадків. Ну і, звичайно, якби ми ж не маємо забувати і про Тараса Григоровича Шевченка, який написав свою знамениту поему «Гайдамаки», де, по суті, звів подвиг Залізняка і Гонти на рівень національної ідеї. Тобто, практично, оця от боротьба за волю і права, за яку боролися тоді гайдамаки, вона завдяки Шевченкові стала основою сучасної української національної ідеї.